Привіт усім! Мене звати Гліб, і це курс всесвітньої історії 9-го класу. Сьогодні ми поговоримо про Україну та її місце у міжнародних відносинах на зламі 19-20-го і століть. Навіщо? Коли розпочнеться Перша світова війна, землі України опиняться у самому вирі бойових дій і стануть ласим шматком для сусідів. Адже володіння ними підвищувало шанси на виживання їхнього власника. Пам'ятаєте, дарунки смерті із Гаррі Поттера? Так от, Україна і була одним із таких дарунків. Нагадаю, на початку ХХ століття України як самостійної держави не існувало. Її території перебували у складі Російської та Австро-Угорської імперії, які грали за різні команди. І під словом команди я маю на увазі політичні альянси Троїстий союз та антанту. Але, попри відсутність державності, українці були у трендах. Вони, як і Єхитуані у Китаї, повстанці у Анголії, Кореї, Польщі та на Балканському півострові, прагнули одного свободи та забезпечення національних прав. Не дивно, що на території України у цей час активно творяться і розвиваються численні національні громадські організації та політичні партії, які боролись не лише за права населення, а й за збереження української культури. А найрадикальніші організації вимагали автономії для України, якої, до речі, Низка країн таки домоглася, приміром, Угорське королівство Боснія. Зауважимо, що, незважаючи на значну суспільно-політичну активність українське питання не було на порядку денному влади ані в Росії, ані в Австро-Угорщині. З цього приводу слушно зауважив український історик В'ячеслав Липинський. Ніхто в Європі не бажає сильної та великої української держави. Навпаки, є багато сил, що зацікавлені в тому, щоб ніякої України не було, або щоб вона була якнайслабша. Чому склалась така ситуація? Це просто загальна тенденція міжнародної політики нового часу. Після захоплення країна перетворювалася на залежну територію, колонію чи напівколонію. Немає різниці. Тому Україна для Росії, Австро-Угорщини чи будь-якої іншої країни була лише джерелом сировини та ресурсів природних, економічних та людських. А вони були дійсно неймовірні. Потрібні докази. В Україні вироблялося 40% сільськогосподарської продукції Російської імперії, 90% вирощеної в Україні пшениці йшло на експорт. Звісно, весь прибуток надходив до державного бюджету Російської імперії. Промисловість розвивалася шаленими темпами. Напередодні Першої світової війни майже три чверті. Видобутої в Російській імперії залізної роди та 63% сталі походили з України, 19% промислової продукції вироблялося також в Україні. І такі зрушення відбулися лише за 40-50 років. Уявляєте, чого можна було б досягти, якби не вся та недолуга імперська політика, наприклад, невирішені Аграрне робітниче та національне питання. Але це вже альтернативна історія. Як ви зрозуміли, українські землі були ласим шматочком для будь-якої європейської країни. В умовах назрівання Першої світової війни головними претендентами на наші землі були Російська, Австро-Угорська та Німецька імперії. Росія планувала приєднати Галичину, Буковину і Закарпаття. Імперські можновладці свято вірили в особливу місію Росії, яка зобов'язана була допомогти усім підкореним слов'янам. Вони чомусь не здогадувались, що самі були в'язницею для десятків, сотень, тисяч мільйонів людей. Що найгірше. Вони прагнули повернути українців до їхніх братів у лоно російської православної культури. Це, звісно, нісенітниця, але переконати їх у зворотному було просто неможливо. Однак не тільки цим керувалися російські можновладці на початку ХХ століття Галичина стала загрозою для цілісності Російської імперії. Таким собі українським пємонтом. Річ у тім, що українська інтелігенція через ту славнозвісну антиукраїнську політику емігрує на Галичину, поширює там ідеї незалежності та єдності. Саме на Галичині сформувалась і остаточно утвердилась ідея, що галицькі русини часть. Українсько-руського народу, що остаточною метою є дійти до того, щоби цілий українсько-руський нарід здобув в собі культурну, економічну і політичну самостійність та з'єднався з часом в одноцільний національний організм, тобто державу. Такі твердження були загрозою для подальшого розвитку Російської імперії і. Потребували викорінення. Необхідність захоплення західноукраїнських земель була для Росії не тільки питанням розширення територій та захоплення ресурсів, а й питанням збереження стабільності імперії. Придушення осередків українського національно визвольного руху стало одним із основних завдань самодержавства. Наступний учасник нашого огляду Австро-Угорщина, вона вважала українські землі своїми колоніями, з яких можна було задешево вивозити сировину та продавати свою високотехнологічну продукцію. У майбутній війні Австро-Угорщина прагнула розширити свої кордони, приєднати багаті землі Волинської та Подільської губерній. Це значно посилило б економічну та військову могутність держави. Однак, пам'ятайте назву імперії Габсбургів? Клаптикова імперія. Це багатонаціональне утворення просто не витримало б приєднання ще 30 мільйонів українців. Тому Австро-Угорщина обмежила свої апетити лише Волинню та Поділлям. Крім того, сподіватись на більше вона. Просто не могла, оскільки була аутсайдером у союзі із Німеччиною. А остання мала свої амбітні плани щодо українських земель. Уряд Кайзерівської Німеччини прагнув розгромити Росію, захопити всі українські землі і приєднати їх до майбутньої великонімецької імперії. З другого боку. Серед німецького командування навіть ходили чутки про можливість виникнення після розпаду Російської імперії українського державного утворення, що перебувало б під впливом Німеччини. Звільнені з під російської окупації території забезпечували б Німеччину продуктами харчування та усіма необхідними ресурсами для подальшої. Експансії адже Німеччина прагнула світового панування, а Україна могла б стати зручним плацдармом для наступу на схід аж до Індійського океану. Як ми дізналися, на початку ХХ століття Україна посідала важливе місце в геополітичних планах Російської, Німецької та Австро-Угорської імперії. На жаль, ані Україна. Ані українці не цікавили великі країни, адже ті прагнули задовольнити лише свої колоніальні потреби. З огляду на це мрія українців про свободу була радше ілюзією, аніж реальним майбутнім. А прагнення здобути самостійність на початку Першої світової війни здавалося примарним. Чи вдасться цього досягнути? Розглянемо на наступних уроках. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб і це курс всесвітньої історії 9-го класу.